Бажаєш почати розмовляти українською, але вагаєшся? Хочеш досконалити своє мовлення, але не знаєш як? Тоді реєструйся до 3 жовтня на 6 курс всеукраїнського проєкту «Єдині» за посиланням на сайті проєкту. Або завітай до публічної бібліотеки імені Олени Журливої. Приходь щосуботи на 11-ту на зустріч розмовного клубу, де на тебе чекають практика розмовної української, цікаві відео, тренувальні вправи, мовні ігри. Більше інформації за адресою: місто Сміла, вулиця Незалежності, 22. Центральна бібліотека імені Олени Журливої. Телефон 04733-245-22. Долучайся до вивчення української та розмовляй однією мовою з майбутнім.